Коли я приймала рішення працювати на громаду, сьогодні багато хто з нас називає це політичним волонтерством. Для мене основним і ключовим фактором зіграло те, що я не можу бути байдужою до соціального служіння і до того, що відбувається в наших громадах, і до того, що відбувається сьогодні, на жаль, в нашій країні. Тому повноваження секретаря для мене – це радше збільшення цієї відповідальності, аніж якісь привілеї. Я особисто від себе готова взяти на себе відповідальність і сьогодні заявити вам дійсно щиро про те, що кожен депутат Луцької міської ради буде абсолютно почуватися в рамках законності і діяти відповідно до ключових питань регламенту. Я готова прийняти будь-яке рішення, яке сьогодні прийметься зала, тому що воно буде правильним. Тому що кожен з вас голосує по совісті, а це означає, що ви голосуєте так, як відповідно уповноважили вас наші лучани. Я прошу підтримати мою кандидатуру на посаді секретаря Луцької міської ради. Партія «Самопоміч» на всеукраїнському рівні є, все ж таки, заявила в опозиції, так, до правлячої партії «Солідарність», представником якої є нинішній обраний міський голова Романів. Скажіть, ваша позиція на міському рівні все ж таки більш конструктивна, що ви все ж таки будете як секретар займати позицію опозиційну? На сьогоднішній день, коли ми говоримо про роботу секретаря, ми забуваємо про партійну належність. Секретар – це людина, яка бачить за вами громаду. Для мене це основне рівня. Депутат, занесений до бюлетенів для таємного голосування, одержав таку кількість голосів. Лусенко Юлія Васильівна, 23 голоси. Не підтримали кандидата на посаду секретаря міської ради, 16. Недійсних бюлетенів, 3. Отже, вирішили вважати обраним секретарем міської ради депутата Лусенко Юлія Васильівна.